Тричі на тиждень Якобус збирає відходи у різних мікрорайонах міста згідно з графіком. Хмельничанка Марина здає використані батарейки з дитячих іграшок. Побачила щойно і одразу згадала, що є, бо ми збираємо, ми знаємо, що це шкідливо. У нас удома є ціла коробочка, ми збираємо для такого випадку. Ну, не завжди просто виходить взяти з собою її і застати десь. Ми за те, що в природі дійсно не було цього шкідливо, бо ми знаємо про цей шкідливий вплив. Було б дуже круто, якби ще у нас дійсно було більше сортування взагалі сміття. Тобто повинно вдосконалюватися в цьому плані, бо це для наших дітей в першу чергу. Юрист-консульт комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко каже, програму започаткували, аби уникнути подальшого потрапляння небезпечних відходів на міське сміттєзвалище. Передбачається програма «Збір небезпечних відходів», які люди акумулюють у себе, тобто відпрацьовані лампочки, фільтри, прострочені медикаменти, батарейки, ртутні термометри. Уклали договір з спеціалізованою організацією, яка має ліцензію на у сфері поводження з небезпечними відходами, яка має ліцензований склад на території міста Хмельницького, куди безпосередньо ці відходи здаються, перевозяться нами. Далі вони, в свою чергу, також уклали договір з утилізаторами, які безпосередньо займаються утилізацією. Хмельницький екобус відвозить зібрані від населення небезпечні відходи до директора Подільського деревообробного комбінату. За словами директора комбінату Сергія Коломійчука, він здає в оренду склад площею 144 квадратних метра столичному підприємству «Укрекопромпроект». Приїжджають вони по мірі наповнення складу, ну, як правило, це раз у два тижні, раз в три неділі. Після кожного приймання від підприємства «Спецкомунтранс» вантажу, скажімо так, ми його обліковуємо, я передаю їм, і вони вже, скажімо так, і вони бачать по кількості, і я бачу по загрузці складу. Зразу, як ми бачимо, що у нас площі залишається мало, на які можна поставити, сигналізуємо їм, вони присилають машину, відправляємо туди. На переробку, я знаю, що десь в Київській області. Протягом дня ми намагалися зв'язатися з керівником київського підприємства «Укрекопромпроект» телефоном, щоб дізнатися подальшу долю небезпечних відходів. Проте номери не відповідали. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Леся Борвець, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.